Друзі, зараз у вас на кадрі Херсон. Ми бачимо те, що зараз трапилося з нашим містом. Вже більше доби, як російська влада підірвала Каховську ГЕС. Ми бачимо затоплення, цей рівень вище плечей людини. І ми бачимо, як зараз ДСНС допомагають людям евакуйовуватись. Також команда Safe Ukraine, вона допомагає людям виїжджати з небезпечних районів. Якщо у вас є близькі або рідні, або просто знайомі, які знаходяться в небезпечних районах, це або мікрорайон Карабел, або мікрорайон Острів, ви можете звернутися на гарячу лінію, надати цю заявку, і ми заберемо людей і привеземо в більш безпечні місця. Поширюйте ці відео в соцмережах, та хай ще більше людей вони будуть врятовані.